Завжди на дзядоўське мерапрыемства приходять люди, не глядячи на такое надвор'я, як сьогодні. Тая гутарка, яка звичайно відбувається з уладами, така, ну, не вельми, скажімо, така у доброзичливих тонах. Ну, це так само певна традиція, ми вже до цього призвичилися. Ну, і відносимося так, спокійно, ровно до цього. Були моменти, коли все робилося, як не дозволиться. Но це настільки недобре для самої влади виглядало. Заборонити мероприємство, яке приурочено до державного свята, мероприємство, яке завжди проходить мирно і несе таку духовну, вельми становчу нагрузку, це значить себе поставити у шерах тих, хто стріляв у Куропатках. Доли лепшей, хлеба, соли, земли, воли, хлеба, соли, земли, воли, Мы пришли с вами на нашу национальную святыню Куропаты. Тут повстав Белорусский народный фронт адраджэння. Адсюль пачалося змаганне за незалежную Беларусь, якое завершилося перамогай народнай в жніўні 1991 года с аднаўленнем незалежности нашей дорогой батьківщины. Але я мушу сказать, что сегодня 30-е, 40-е годы и сила улада темры не скончились. Не может нормальная улада робить забавляльные установы со здекливыми, зневажливыми для белорусов назвами тут, на этом святым месте. И тому наша задача зробить так, каб наверсе те институции улады были сапраўды белорусскими, каб ніякай больш ганьбы, здеку не робилося на нашей земле. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Дякую.